І зараз до нашого ефіру доєднується Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, військовий експерт. Вітаю вас, слава Україні! Вітаю, героям слава! Пане Сергію, чули про що йшлося в попередньому сюжеті? Так, я чув, я знаю пана Гранта, тобто він є досить слушним у своїх порадах, і, до речі, це проблема не лише військових Британії, але й в цілому це проблема всіх європейських держав, які останнім часом розглядали, тобто я маю на увазі останні навіть 20 років, розглядали Росію як союзника, хоч ну, як партнера, принаймні, це і визначалося і в доктрині НАТО, а не як потенційну загрозу. Цим, власне, кажучи, скористався Путін. І це те, про що говорили ми, українці, і чому наша аналітика в цьому питанні була набагато якіснішою, тому що ми знали саму природу росіян, ми знали їхні внутрішні політичні процеси в Кремлі, і ми про це учимдуж сигналізували нашим західним партнерам. Ну, на жаль, в той час політика легких грошей, дешевих енергоресурсів, вона переважала над політикою захисту принципів, тобто того, на чому, власне кажучи, і побудувалася європейська спільнота. Приємно те, що зараз Європа поступово повертається все ж таки до захисту принципів і цінностей. Але мене от цікавить ваша думка, пане Сергію, за яких обставин дійсно британці, а також солдати інших країн Альянсу, дійсно можуть прийняти участь взяти участь у боротьбі з Росією у цій війні? Тут слід сказати, що Європа сьогодні так все рішучіше підтримує Україну, чим більш рішучими і успішними ми є на полі бою. Тобто все ж таки ми розуміємо, що європейські армії, вони не готові воювати з Росією. Вони ще не готові, європейські уряди не готові відправляти своїх бійців на війну з Росією. І тому наша головна вимога – просто дайте нам зброю, ту, яку ви не користуєтесь і не маєте наміру нею користуватися. І ми, українці, захистимо сьогодні всі європейські держави. Тобто ми сьогодні стоїмо фактично на сторожі, на захисті європейської цивілізації проти оцієї східної московської деспотії. Цей тиждень може стати особливо важким для України. В Офісі президента закликали готуватися до посилених ракетних обстрілів. А от чи має Росія ресурси для посилення обстрілів, саме ракетних, авіа? І, адже це балістичні ракети, це крилаті ракети. Що це може бути, на вашу думку? Ну, нічого того, що ми до цього часу не бачили. Тобто ми всі з лютого місяця живемо в умовах ракетного терору, що його вчиняє Російська Федерація. Ми бачили вже велику масовну кількість ракет, які фактично кожен наш куточок нашої країни бомбили, завдавали ударів. Тому в Путіна немає такої ракети, якою би він міг хоч якось здивувати чи налякати нас, українців. Кожна ракета, навпаки, це те, що згуртовує нас. Більше того, оці поодинокі запуски ракет, навіть того, що вони пишаються, високоточні калібри, наша система протиповітряної оборони навчилася збивати. І все більше і більше відсоток, вищий і вищий відсоток збитих саме ракет, який доходить від 70 навіть до 100%, якщо це, звісно, що не масовані ракетні удари. Тому Росія сьогодні просто не має виходу, аніж готувати масовані ракетні удари, тобто запуски з Чорного моря, з акваторії, з території Білорусі, з території, власне, Російської Федерації, щоб пробити нашу ракетну оборону. І це все при тому, що реальні системи протиракетної оборони до нас іще не приїхали з Заходу. Тобто це є виключно вміння, професіоналізм і відданість наших повітряних сил. Так, наші протиповітряні оборони, наші військові в ній навчилися збивати крилаті ракети, але дуже швидко, але є ще й балістичні. І от я вас саме мала на увазі, коли питала, в них же ж запас не безмежний, з чим лишаться, якщо вони, чи можуть вони відстріляти все саме от 24 серпня, бо тоді з чим лишаться?
Ні, цього не може бути. Тобто в них немає технічних спроможностей, щоб запустити весь свій запас. І тут нам слід приготуватися, що ну, це є різні шкали вимірювання різної інтенсивності, але якщо брати приблизно порахувати станом на зараз, то принаймні до кінця цього року в них є достатньо ракет різних, до речі. Тобто це і класу Х, і ті ж самі і точки. Тут я вже не кажу, що вони використовують модифіковані, перероблені С-300 для ударів по наземним цілям. Тобто в них є достатньо стара і достатньо велика база саме радянських ракет, які вони ще зможуть запускати. Але все ж таки наша також і розвідка, і розвідки західних партнерів, вони добре навчилися працювати, і ми розуміємо, де готуються запуски і звідки підуть ракети. Проблема полягає в тому, що жодна система протиповітряної оборони в світі, вона не здатна захистити жодну країну на 100% за умов от самого масового запуску ракет. Тобто ці системи ППО, вони мають вести ціль і потім вражати вже цю ракету. Якщо цих цілей, чим більше цих цілей, тим відповідно, що увага розпорошується і ну, відповідно, що можуть ракети потрапляти, тобто може пробиватися повз повітряний щит держави. І тому Росія зацікавлена в тому, щоб зробити одномоментні більш масові пуски, ну а ми все ж таки зацікавлені в тому, щоб нарешті отримати додаткові системи протиповітряної, протиракетної оборони від наших західних партнерів. Ми вже показали свою ефективність, і тепер слово саме за країнами Заходу для того, щоб все ж таки закрити небо над Україною. До Дня Незалежності України у 24 країнах світу відбудуться акції, люди вийдуть на вулиці, аби привернути увагу до війни в Україні. Де заплановані заходи, скільки людей може долучитися і от які головні посили намагаються донести учасники? Ну тут слід сказати, що це наш перший такий день незалежності, де сьогодні ну, тисячі українців і всіх, хто прихильний до України, по цілому світу, до речі, це і Європа, і Америка, і навіть Китай, тобто і країни Азії, і навіть Китай, там плануються заходи на підтримку України. І там будуть і українці, і кожен, кому війна в Україні болить, хто підтримує нас, і хто виступає проти ось цієї невиправданої агресії Російської Федерації. І вимоги тут досить чіткі, і вони підсилюють меседж, саме державну позицію, яка звучить на всіх рівнях. Це найперше. Потрібно озброїти Україну. Україна потребує все-таки більшої кількості зброї, достатньої в тій мірі, щоб нанести ураження в Російській Федерації, і тільки після того країни Заходу будуть почуватися в безпеці. Тільки після того припиниться ракетний і будь-який інший шантаж Путіна. Друге, це, звичайно, потрібно накласти значно жорсткіші санкції на Російську Федерацію, тому що ті гроші, які сьогодні Росія отримує, в тому числі від країн Заходу, від енергетичних ресурсів, вона направляє на війну. Оті всі 200 тисяч і навіть 400 тисяч рублів виплат за участь у війні, це ті гроші, якими Росія мотивує чоловіків з своєї глибинки відправлятися і вбивати українців і влаштовувати терор мирного населення. Тому цей потік грошей має бути припинений. Тобто принципи мають бути вищі, аніж просто дешеві гроші. І третє – це визнання Росії державою-терористом. Ми бачимо, що ті методи, які вона застосовує на війні, це абсолютне порушення всіх міжнародних конвенцій, всіх правил ведення війни. І це дія повністю як державний терор проти цивільного населення. Тобто на сьогодні уряд, влада в Росії, вона нічим не відрізняється від терористичної організації тільки одним – тим, що влада, ця російська влада має під собою державний апарат, в тому числі військовий. В усіх інших це повністю ідентичні, структури. Тому світ має нарешті сказати правду і самому собі, і нарешті прийняти рішення і сказати, що так, Росія –
це є держава-терорист. І дуже приємно те, що от українці в різних куточках світу, вони є спільні в цій думці, і що сьогодні можна говорити, що і влада, і кожен українець, і наші збройні сили, і українці по кожному куточку світу, це ми є об'єднані, ми почуваємося однією нацією. І ця символічна назва «Незалежність в моєму серці» означає тільки одне, що ми всі українці, найголовніше в своєму серці, ми всі єдині і ми всі є членами однієї української спільноти, великої української нації. Тому ми не зламні і тому цей день є лише черговим нагадуванням цього твердження. І жодні ракетні обстріли, жодні атаки росіян, вони не здатні зламати нашу волю до боротьби і до перемоги. Абсолютно згодна. Пане Сергію, президент Туреччини у Львові Ердоган начебто запропонував президенту Зеленському провести переговори з Путіним. Офіційно про це не йшлося, чи була така пропозиція, але наш президент прокоментував і відповів, що є одна умова – це виведення російських військ з території України. Ми, вочевидь, розуміємо, що Росія зацікавлена в перемовинах. Але от що може бути важливим, принциповим на цій зустрічі взагалі? Чи може вона відбутися найближчим часом? Ну, про те, як вести перемовини, все ж таки буде вирішувати саме дипломатичний блок, тобто прерогатива президента за нашою Конституцією – це силовий блок, тобто Збройні сили і сектор національної безпеки, оборони, і зовнішня політика, тобто дипломатичний блок. До цього часу ми бачимо просто, що наші успіхи в дипломатії, в просуванні і відстоюванні інтересів України, вони є визначні. І ті зустрічі, яких всі так боялися, що, пам'ятаєте, що Ердоган приїде до Львова, а перед цим Шольц, Макрон і Драгі приїдуть до Києва і будуть щось там умовляти нашу владу. Ну, всі ці побоювання не справдилися. І сьогодні в нас є дуже чітка політика відстоювання національних інтересів і відновлення справедливості. Тобто спочатку Росія має відійти, показати свою готовність до перемовин, а аж потім, як сказав президент, потім буде потім. Я думаю, що це і є розмова, власне кажучи, з позиції сили з росіянами. І чому така розмова відбувається? Тому що є впевненість в своєму суспільстві, є впевненість в беззаперечній підтримці саме такого курсу на жорстку розмову з росіянами. І тільки таку мову сили вони розуміють, і ми бачимо, що по тому, як вони відійшли з Київської області, це зробилось під тиском наших збройних сил. По тому, як вони тікали з острова Зміїного, і ми відновили контроль над цією частиною акваторії Чорного моря, це сталося після наших завдання, наших ракетних ударів гарпунами, нептунами, тобто нашої САУ Богдана, тобто нашими збройними тільки силою. Тільки силою. Згодна з вами. Дякую за розмову. Це був Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, військовий експерт.